Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. Idem dokazovať šiestej jednotke, že som legenda. A to poprvýkrát. Kotra zaraz godina. Čerstvé pomaranče a čerstvá kapusta. Свіжі апельсини і свіжа капуста. Скільки коштує це сало? Колко стоїть та сланина? Не маю раді цитрони. Вони не люблять лимони. Це мій учитель. То є мій учитель. Моя мама є учителька. Моя мама – учителька. Він не п'є чай на вечерю. Он не п'є чай на вечерю. Тото не є мій колач. Це не мій торт. Колко стоїть смотана? Скільки коштує ця сметана? Тото не є мій цитрон. Це не мій лимон. Тото су цибуле. Це цибуля. Їж цибулю. Ти їси цибулю. Не сом незамеснаний. Я не безробітний. Мой стрико є незамеснаний. Ні, дядько, безробітний. Он не п'є чай на вечеру. Він не п'є чай на вечерю. Ано, вони мають наозай раді банани. Так. Вони дуже люблять банани. Утний сендвіч. Смачний. Десь. Бутерброд. Утна капуста. Смачна капуста. Утна сланина. Смачне сало. Утна зеленина. Смачні овочі. Чиє су то яблука? Чиї? Це яблука. Тото су моє яблука. Це мої яблука. Он наозай не ма рад банани. Він дуже не любить банани. Він не дуже любить банани. Он наозай не має рад банани. Він не дуже любить банани. З одною хибою на кінці.